хлопок сейчас будет. Вот это да. Давній і забутий хлопок. Він же, так звана бавовна на Росії, знову розквітла. У ніч проти четверга у Волгоградській області поблизу Маринівки вибухати почав військовий аеродром. Про це люб'язно сповістили і виклали низку відео в мережу самі місцеві. Ух ти, ні собі! Тамтешній губернатор заявив, знищили більшу частину дронів. Вочевидь, тоді саме менша частина завдала таки дошкульних ударів. Але про це на Росії ані пари з вуст. Ба! Мама дорога! Фахівці кажуть, поки невідомо, що ж таки детонує і палає на аеродромі терористів поблизу Маринівки. Але тенденція останніх днів та нальоти дронів на російські аеродроми дають надію на знищення чергових пташок. Ми бачимо багато ударів. Так само зараз дуже складно проаналізувати, бо чекають там супутникові знімки всі. Зараз буде випливати все більше і більше, тому що там будуть з'являтися чіткіші кадри. Поки що є там певні, не знаю, інсайди, інформація від тих структур, зокрема від головного управління розвідки, про те, що там нанеслися якісь ураження по якійсь техніці, там в одному, на одному аеродромі там вже і ІЛ фігурував, тобто знову ж таки це все будуть аналізуватися супутникові знімки. На військовому аеродромі у Волгоградській області базуються російські літаки-розвідники Су-24МР і бомбардувальники Су-24М. Саме ці літаки окупанти використовують для бомбування українських територій. Олена Рибінська, «П'ятий канал». Частина російських військ майже в оточенні. Так становище окупантів на березі річки Сейм прокоментував Андрій Коловенко, керівник Центру протидії дезінформації. Збройні сили наближаються до закриття кільця оточення. Останній сухопутній рубіж – це селище Красно-Октябрське. Контроль над ним відріже від Росії Глушківський район Курщини. Вийти з оточення росіяни можуть лише через понтонні переправи або ж уплав. Напередодні низка джерел повідомляли, що селище перейшло під контроль Сил оборони України. Посилалися на дані порталу Deep State. Його засновник Роман Погорілий порадив не квапитися. З висновками, оперативна ситуація в Курській області потребує тиші. Операція в Курській області триває, збройні сили виконують бойову роботу і поповнюють обмінний фонд. Україна продовжує контролювати ці території, про це повідомив президент Володимир Зеленський. Фронт, наші позиції, передусім це Покровський напрямок, наша Донеччина. Ми розуміємо кроки ворога і посилюємось. Проведено перевірку щодо забезпечення снарядами. Дуже важливо, щоб партнери реально виконували зобов'язання по кожному пакету, по всім нашим домовленостям. Це фундаментально для оборони. Наша операція в Курській області триває, наша бойова робота, робляться кроки. Контролюємо визначені райони і дякую всім нашим хлопцям, всім підрозділам за подальше поповнення обмінного фонду. Про здобутки України і поразки Росії в Курській області пишуть західні джерела. Британська розвідка в щоденному звіті повідомила про дефіцит кадрів російській армії. Висновок зробили з повідомлень одного з російських видань, що на Курську оборону області перекинули повітряно-космічні війська. Якщо вузькопрофільних військових стягують виконувати функції піхоти, це свідчить про постійний дефіцит кадрів. Такий висновок робить британська розвідка. І це ускладнює росіянам завдання повернути свої території, які контролює Україна. Наші війська продовжують досягати успіху на Курщині. Про це пише Американський інститут вивчення війни. Збройні сили України нищать мости і обладнання через річку Сейм. Сили оборони України знищили ворожий склад боєприпасів на Кінбурзькій косі у Чорному морі. Військово-морські сили оприлюднили відеоураження з використанням безпілотника.
Get your blood pumping. Два ворожих безпілотники цієї ночі збили повітряні сили, стільки ж шахедів пали самі. Загалом Росія запускала по Україні 10 ударних дронів з Курської області. Більшістю безпілотників ворог атакував позиції українських військових на Харківщині. Випустив у небо противники протирадіолокаційні ракети Х-31П і балістичні «Іскандер-М» із загарбаного Криму та Білгородської області. Проте більшість своїх цілей не досягла. Минулося без жертв і серйозних руйнувань. Понад 130 бойових зіткнень із ворогом відбулися за минулу добу. Найгарячішим напрямком залишається Покровський, звітує Генеральний штаб. Там ворожа армія здійснила понад півсотні штурмів за добу. Найбільше атак сконцентрували поблизу Новогродівки та Михайлівки. Майже 20 разів загарбники атакували на Лиманському напрямку. На Курахівському відтинку Сили оборони відбили 16 атак. За підтримки авіації ворог атакував Торецький напрямок неподалік Північного, Залізного та самого Торецька. Сили оборони України завдали 17 ударів по місцях зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Збройні сили України вивели з строю понад 600 тисяч російських армійців. Про втрати ворога повідомляє Генеральний штаб. Лише минулої доби наші воїни відмінусували більше як 1000 загарбників. Силам оборони вдалося спопелити 7 російських танків і аж 25 бойових броньованих машин. Не дорахувалися окупанти також 46 артилерійських систем. Не злетять у небо близько сотні безпілотників. Ще одна ворожа ракета не досягла своєї цілі. Менше противника й в автопарку, мінус майже 60 автівок і цистерн. Також відмінусували і 17 одиниць спеціальної техніки. На Сумщині 6 людей поранені через російські обстріли, повідомила Національна поліція. Минулої доби ворог завдав 320 ударів. Понад 50 населених пунктів були під постійними обстрілами. Через атаки знищені приватні будинки, пошкоджений багатоквартирний будинок, 25 приватних домоволодінь, підприємства, об'єкт цивільної інфраструктури, 7 легкових автомобілів і газопровід. На Харківщині через російські атаки постраждали 3 людей. Як інформує військова адміністрація, росіяни обстрілювали приватні будинки і об'єкти соціальної інфраструктури. У Куп'янському районі горіли будівлі селищної ради і аграрного ліцею. 2 людини загинули, ще 18 поранені через російські атаки по Херсонщині. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Херсон частково залишився без світла через ворожу атаку на об'єкт критичної інфраструктури. Окупанти цілили в лікарню, школу, церкви та адмінбудівлі. Зруйнували 7 багатоповерхівок і майже 40 приватних будинків. Про це повідомила обласна військова адміністрація.